Доброго дня, ми з України. П'ятий канал повертається до свого етеру, до свого марафону. І ми й далі розповідаємо все, що відбувається в Україні та навколо неї, все, як плекається, як обороняється наша країна і як, власне, орки вигрібають, як то кажуть, по зубам, тому що по-іншому і бути не може. Тому слава Україні і слава Збройним силам. До нашого етеру долучається Василь Павлов, військовий історик, голова громадського об'єднання «Центр мілітарної освіти». Пане Василю, вітаю вас. Доброго вечора. Ми сьогодні бачимо, власне, яких зусиль докладає українська армія для того, щоб оборонятися. Ми розуміємо, що українська армія – це, власне, фахові офіцери, фахові військові, які пройшли вишкіл, бойовий вишкіл, в тому числі і війною на Сході всі ці 8 років. Але все одно постає питання підготовки, військової підготовки наших офіцерів, нашого командного складу, вищого керівного складу, офіцерського складу в училищах чи тепер уже в військових академіях. Як ви оцінюєте взагалі рівень цих знань, які отримали наші військові? Чи достатньо їх зараз для ведення сучасних форм війни, які ми зараз спостерігаємо? Рівень знань, які отримують наші військові на всіх етапах військової освіти, на даний момент повністю відповідає вимогам часу. Починаючи від 2014 року, повністю змінилася система навчання по всій ланці військових навчальних закладів, починаючи від військових ліцеїв, завершуючи Національним університетом оборони. І головний напрямок – це якраз використання бойового досвіду, який отримали українські війська у бойових діях на Сході. Також не слід забувати, що від 2015 року на території України діяло декілька навчальних місій країн НАТО – це американські, канадські, британські, в яких приділялася також значна увага практичному застосуванню знань, які мали і мають наші країни-партнери, які вони передавалися нашим військовим. Плюс не слід забувати, що вже безпосередньо напередодні російської агресії відбулася ціла низка військових навчань, як загально, скажімо так, державного рівня, так і рівня бригад та батальйонів, де наші вояки вчилися використовувати ту новітню техніку, яку вони отримали від країн-партнерів. Також треба розуміти, що в 2014 році система воєнної освіти, яка дісталася Україні, фактично це була набагато більш радянська, ніж вона є зараз. І зміни відбувалися не тільки в, скажімо так, по якомусь практичному застосуванні, перегляді радянського воєнного досвіду, але також відбулися доволі суттєві ідеологічні зміни. Ну, власне, знаєте, зараз, як жартують в Україні, що тепер НАТО має приєднатися до українських Збройних сил? Абсолютно. Тут з цим погоджуюсь, тому що той досвід, який має і українська ланка командирів, скажімо так, тактичного рівня від командира відділення, взводу, роти, батальйону, так і вже рівня оперативного, де бригада, оперативне командування, так і рівня стратегічного, такого досвіду зараз немає жодна країна світу, жодна армія світу. Тим більше, що якщо беремо рейтинги, формально українська армія протидіє другій армії світу і протидіє більш ніж вдало. І також на даний момент в світі, щонайменше американська армія не вела таких війн, починаючи від кампанії в Іраку або навіть з В'єтнаму, європейські армії не вели подібних бойових дій від часів Другої світової війни. Так само, до речі, в принципі, Росія, якщо не брати виключення як кампанію в Афганістані, так і чеченську кампанію, але це зовсім інший рівень ведення бойових. Сьогодні українська армія швидко опановує техніку і обладнання, яке надходить з-за кордону в якості підтримки. Наскільки, скажімо так, просунутими є українські бійці, українські інструктори саме у володінні цією технікою? Ну, дозволю собі такий спортивний жарт, щоб на табло.
Тобто ми бачимо рахунок знищеної ворожої техніки. В нас є статистика по застосуванню протитанкових комплексів «Джавелін», що на 112 пострілів 100 влучань – це надзвичайно ефективний рівень використання. А також давайте не забувати, що українські вояки фактично рекламують цю техніку. Також ми бачимо, що наші військові доволі таки швидко навчилися використовувати як протитанкові системи, так і проти ПЗРК, переносні зенітно-ракетні комплекси. А про Байрактар вже в нас з'явилася величезна кількість народного фольклору. Як тільки ми можемо, вже як історик скажу, як тільки будь-яка річ потрапляє до народного фольклору, це означає те, що вона опанована, вона увійшла в повсякденний вжиток, і вона знаходиться в розумінні. Також слід зазначити, що наші партнери не давали би нам зброю все складнішою і складнішою, як це відбувається зараз, якщо б ми не опановували просту зброю. І українці дуже вдало опановують, все свідчать ці військові експерти, як протитанкову зброю, переносні зенітно-ракетні комплекси, безпілотні літальні апарати, і так само стрілецьку зброю, тому що зараз з того, що ми знаємо, до нас надійшли і німецькі кулемети, і американські кулемети, бельгійські гвинтівки. Все це опановується українськими військовими дуже швидко. І взагалі про якості, професійні якості українських вояків, рівня поля бою звичайних солдатів і сержантів, всі військові експерти мають надзвичайно схвальні відгуки. Ви згадали про те, що от Україна є таким великим місцем реклами тієї самої західної зброї. Але виходить так, що Україна є і великим місцем антиреклами російської зброї, яку вона в світі позиціонувала як неймовірно крутою. І чи є тепер шанси в Україні, як в одного із постачальників зброї на світові ринки, фактично з цієї ніші вибити росіян і зайняти свою нішу, своїми технологіями, своїми озброєннями? Ми вибиваємо росіян технологічно, тому що я думаю, що за результатами бойових дій на території України, російсько-української війни, дуже багато країн, які орієнтувалися на російських виробників зброї, змінять своє ставлення щодо можливо підписаних контрактів, особливо по бронетанковій техніці і по авіаційній техніці. Так само українці війдуть на ринок зброї як інструктори, які можуть надавати консультації по практичному використанню цієї західної зброї проти безпосередньо російської техніки. І там, де є українські розробки, особливо це стосується знов-таки протитанкових комплексів, насамперед «Стугна-П», то тут ми можемо якраз вийти на світовий ринок і зайняти певну нішу якраз в комплексному такому розумінні. Тобто в нас є і сама зброя, і в нас є результати застосування цієї зброї. А те, що стосується використання України як полігону взагалі для новітніх розробок західних, до нас можуть, наприклад, їхати експерти якісь військові з західних країн і випробовувати ці зразки зброї безпосередньо в польових бойових умовах, але не афішуючи цю історію? Ми фактично це бачимо. Дивіться, я думаю, що використання нашої зброї, наш бойовий досвід західні експерти відслідковують. Ви ж знаєте, що величезна кількість інформації зараз здобувається з відкритих джерел. Насамперед це стосується знищеної повітряної техніки і знищеної бронетанкової техніки. І західні експерти це відслідковують дуже добре. Так само, коли українці проходять навчання і зараз перепідготовку, західні інструктори так само будуть отримувати інформацію про практичне застосування цієї зброї. Так само і ми зацікавлені в тому, щоб передати розробникам зброї максимальну кількість інформації з бойового досвіду, що так, що не так. Тому що до російсько-українського конфлікту, фактично лише «Стінгер»
використовувався проти сучасної бойової техніки в такому розумінні і в таких масштабах. А той самий «Лоу», той самий «Джавелін» проти російської техніки з російськими екіпажами, з російськими генералами і офіцерами, які керують бойовими діями, це за використання вперше. Тому що треба розуміти, що використання зброї – це комплексна така дія, в якій є і безпосередньо практичний аспект, але ще й тактичний і оперативний аспект. Це теж не можна відкидати. Хотілося б ще запитати вашу точку зору з приводу підготовки військових, майбутніх офіцерів на військових кафедрах наших вишів, тому що, ну, ми розуміємо, вони не завжди мають можливість знайомити курсантів, майбутніх офіцерів із новітніми розробками технічними, тим більше практично бачити в руках, мати ці технічні розробки, ну, наприклад, там «Джавеліном» чи «НЛО», чи там іншими протитанковими комплексами або зенітно-ракетними комплексами. Чи варто цю систему підготовки переглядати або, можливо, її підсилювати? Тут ситуація, ну, доволі таки цікава. 16 липня 2021 року було прийнято закон України про національний спротив. А наприкінці 2021 року була прийнята ціла низка розпоряджень Кабінету міністрів, яка запроваджувала систему, нову оновлену систему базової військової підготовки і початкової військової підготовки. Якраз саме 2022 рік мав стати роком розгортання цієї системи, скажімо так, з тих чи інших причин, з незалежних від нас. Ми цю систему розгорнути не встигли, але фактично вона набуває свого наповнення і розуміння, що потрібно, якраз безпосередньо в ході бойових дій. І тут, я думаю, що слід комбінувати ті знання і ті можливості, які в нас є на тих самих військових кафедрах. Ніхто не відміняв бойових якостей автомата Калашникова, РПГ-7, РПК, ДШК і іншої зброї, яка нам дісталася у спадок від Радянського Союзу, і її бойових якостей. Дійсно, слід насичувати навчальний процес зразками новітньої зброї, яка до нас доходить. І знов-таки, тут вже слід створити таку систему передачі досвіду від бригад, які або від загонів територіальної оборони, яку цю зброю вже використовували, і передавати це під час навчання нашого корпусу резерву і наших сил територіальної оборони, і одночасно для новосформованих бригад. Я думаю, що вже цей навчальний рік у наших військових навчальних закладах він буде наповнений абсолютно іншими сенсами, іншим змістом, ніж навіть рік тому. Дякую, пане Василю. Спасибі вам за ваш аналіз, за те, що долучаєтеся до нашого ГТРу. Спасибі вам.